хорошо. Смотри, сколько пространства окажется, да? Хорошо. Меня очень удивило то, что Беркут стрелял именно в прессу. Я редактор и основатель интернет-издания «Уездные новости», и на Майдане я работал как фотокорреспондент своего же собственного издания. Геннадий Ершин, это жизнь наша. Радость Украины, можем сыграть в Польше дыма. Поверьте, в Украине люди дуже тепло відносяться до вас, до мешканців Польщі. Ситуація в моїй країні дуже складна, і на сході відбуваються такі досить сумні події. Але з одним ми не забуваємо про культуру, ми не забуваємо про розвиток